Всім привіт! Сьогодні розглянемо найчастіше питання, яке виникає при виборі пірометра. Що таке оптична роздільна здатність та на що вона впливає? Пірометр у нас стандартний NIT UT300S. Як правило, інформація щодо оптичної роздільної здатності вказана на самому приладі та в інструкції. Але хто її з нас читає, якщо простіше все показати на пальцях? Отже, в описі самого пірометра оптична роздільна здатність позначається співвідношенням літер D та S. Наприклад, в цій моделі значення оптичної роздільної здатності 12 до 1. Що це означає? Перемалюємо умовне позначення самого пірометра. Отже, D – це відстань від оптичного датчика пірометра до об'єкта визначення температури, при якій пірометр показує температуру згідно заявленої точності. А S – це діаметр зони вимірювання температури пірометром. Умовно вона дорівнює одиниці. В нашому випадку з відстані 12 метрів пірометр захоплює зону діаметром 1 метр. Відповідно, якщо вимірювати температуру на відстані 6 метрів, то зона захоплення буде 50 см. А якщо вимірювати температуру на відстані 1 метр, то діаметр зони захоплення буде 8,33 см. Тобто точне вимірювання температури невеликих об'єктів забезпечується на меншій відстані. Навіть якщо об'єкт вимірювання має велику площу, то це не проблема. Головне, щоб зона вимірювання не попадала в сторонні сусідні об'єкти, оскільки вони впливатимуть на точність вимірювання. Тому, в першу чергу, якщо вам потрібно вимірювати температуру об'єктів з великої відстані, то краще звернути увагу на пірометри з оптичною роздільною здатністю 50 до 1 або навіть 100 до 1. А якщо вам потрібно вимірювати температуру невеликого об'єкта, то тут два варіанти рішення. Або бюджетним пірометром зі співвідношенням 12 до 1 з невеликої відстані, або дорожчим зі співвідношенням, наприклад, 50 до 1 з більшої відстані. Все залежить від доступу до об'єкту вимірювання. Дякую вам за увагу. В коментарях залишайте пропозиції, що би ви хотіли бачити в наших наступних оглядах. Не забувайте підписуватись на наш канал. Також ми є на Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі. До зустрічі в нових відеооглядах.